сьогодні вже не так багато залишилося з нами визволителів. Час іде, на жаль, але ми пам'ятаємо про той великий подвиг, який вони звершили в ім'я своєї батьківщини. Я щиро вітаю вас із святом перемоги. Бажаю вам усім міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя та мирного неба над головою. І хочу вручити такий традиційний український святковий коровай. Дякую. Субтитры сделал DimaTorzok.